25-ту річницю відновлення нашої української державності я хочу подякувати усім тим, хто плекав собі Україну тоді, коли її, на жаль, не було, коли вона була під окупацією. Я хочу подякувати усім тим, хто за неї боровся і її здобув. Я хочу подякувати тим, хто її захищає сьогодні. Дорогі побратими, посестри, військові, волонтери і весь український народ, з Днем Незалежності! Щиро ваш, Сергій Василюк, група «Тінь сонця».